обласної району. Обласної району. Ви дієві обласної ради, президента району. Для нашої роботи нам необхідно надати порядок денний. Прошу шановні депутати проголосувати за основу порядок денний. Депутат Павлов, прошу вручну проголосувати. Хто за?
Є питання. Є питання. Юлія Івановна, ви говорите про звіт. А як виконавча рада взагалі без регламенту працює за півроку вже? Як виконавча влада працює без регламенту? Ви мені відповіли на це запитання. Виконавчі влади, я вам сказав, що ви не чуєте, що виконавча влада і сполком, як працює без регламенту вже півроку? Як ви на себе берете відповідальність? Як ви на себе берете відповідальність так працювати? Об'ясніть депутатам. Ні, ви ще раз доповідаєте, ви ж зробили звіт, доповідайте ще раз. Ви півроку не вивчили це питання? В регламенті, який ми затверджували, останнім пунктом написано прийняти регламент роботи виконавчого комітету. Ви ж ризикуєте, хтось подасть до суду і всі рішення, які ви приймаєте, обнуляться. Ви ж під загрозу ставите тих людей, яким виділяється повноваженнями виконкому, чи то матеріальна допомога, чи то встановлення тимчасових споруд. Навіщо ж ви ставите людей під загрозу? Невже за півроку так тяжко написати регламент комітету? Я приймав до уваги, там де вони вказані, тому з питання будемо розробити. І приймаємо. Ще питання по звіту? Немає. Прошу голосувати за цього. Обласної адміністрації. Так,
губернатор Сергій Рафаїлович Гриневецький прямим текстом сказав і піддав критиці Відьопольську територіальну громаду. Він сказав так: необхідно серйозно підійти до фінансування харчування у загальноосвітніх навчальних закладах. Зачитую. Адже сьогодні середні витрати на дитину там становлять лише 16,9 гривень при середній нормі 22,4 гривні. А в Відьопольській територіальній громаді видатки на харчування дітей у школах взагалі не передбачені. Ви знаєте, я не знаю, як реагуєте ви на це, але ми реагуємо на це боляче. Тому що ми звикли, щоб Відьопольський район завжди по всім питанням проходив в позитиві, а не в такому негативі. Значить, травень сьогодні 14 число. Залишається 15 днів, травня немає. Їдальні, навіть якщо в найближчий час запланувати кошти на харчування і провести тендер, вони не будуть готові і не розпочнуть. Тому що їдальні на сьогоднішній день не мають плит деякі, у деяких там вийшли з ладу котли, не вистачає іншого устаткування, не вистачає звичайних, як то кажуть, тарілок, ложок, виделок для того, щоб проводити цю процедуру. Значить, це питання повинно бути давно вивчено і поставлена сума для придбання цього всього, адже це теж попаде більше всього на тендер. Значить, Лілія Івановна і Ірина Олексіївна, ви знаходите кошти на комп'ютери, 150 тисяч вам в фінансовому відділу, 50 тисяч ви знімаєте в соціальному відділу і так далі, і по іншим зміни. Все правильно, ніхто не заперечує, необхідно для роботи. Але ж якимось чином ви працювали січень, лютий, березень і так далі на старих комп'ютерах? Може, треба ще було місяць попрацювати на старих комп'ютерах і закласти кошти на придбання кухонного обладнання і дати можливість відділу освіти провести цей тендер, закупити і за ці два літніх місяці підготуватися? Далі. Харчування. Приводжу звичайний приклад. Для мене нонсенс. Я не знаю, як для вас. І так, бюджет нашого сусіда Дальницької громади складає 124 мільйона з трансфертами з усім. Плюс вони отримують 21 мільйон базової дотації. Тобто у них не вистачає навіть на утримання всіх об'єктів, і вони з державного бюджету отримують 21 мільйон. Нам розрахунок немає. Тобто Мінфін повністю абсолютно зробив аналіз і прийняв рішення, що ми вкладаємося в відповідно. Скажіть мені, будь ласка, як при 124 мільйонах, 21 мільйону дотації, так, 4200 там знаходиться строчка на харчування і 35 гривень розраховано. Варіанти прийняття цього питання ще з листопада були 100%. Можна було приймати з скороченням першого блюда, можна підсилити було друге, давати друге м'ясо там, котлета, риба і так далі, без першого. Добавити апельсини, мандарини, все. Тобто варіантів вирішення цього питання було дуже багато, якби було тільки бажання. Ви ж знаєте, що законом прийнято рішення харчувати навіть дітей, які хворі. У них повинно бути спеціалізоване харчування. Таких дітей дуже багато. І цього не робимо. Скажіть мені, будь ласка, коли оце таке нехлюйство, таке відношення закінчиться, і коли ви приступите до пошуку коштів, переформатування видатків для того, щоб запланувати на це все? Чому ви так відноситесь до цього? І отако проходите, проходимо по всьому цьому неприємно. Не перебивайте мене. Ви коли ведете, я вас не перебиваю. Я вас не перебиваю, я не закінчу. Ми не розуміли, що питання. Ми заслухаємо далі. Я маю право на виступ, мені передають члени фракції, я як керівник фракції можу все. Я не перевищую відповідно. Ми не так часто говоримо і не так часто тут збираємося, раз на місяць. Значить, питання повинно бути вирішено. Соромно перед батьками відповідати. Якщо ви не проводили зустрічі в передвиборчу кампанію, то ви не чули відгуки по цьому питанню батьків. А ми проводили і чули, як люди ображали владу
і нас всіх з вами, депутатів, що і попереднє скликання, і нинішнє скликання не може вирішити елементарне просте питання для Відіопольської громади. Ви подивіться, будь ласка, я всім завжди приводжу приклад. Подивіться, будь ласка, настольною книгою у вас повинно бути відомий для всіх мультфільм «Канікули в Переділкіно», де показані перші прояви ринкової економіки. Коли Шарік відповідав коту Матроскіну, що немає коштів, двері нема за що зробити і так далі. Кіт Матроскін йому сказав: Шарік, мовою оригіналу передаю. Ні средств у нас не хватає, а мозгов. Так от, включіть, будь ласка, мізки і зробіть це, щоб за літо всі ці процеси були виконані і з 1 вересня, чи там з 15 вересня, школи Відіопольського району, то не району, перепрошую, громади, приступили до харчування. Дякую. Відповідаємо за питання. В зв'язку з тим, що малоосвоєна громада і школа не були підпорядкування Відіопольської селищної ради, і де на харчування дітей повинно провести районна державна адміністрація, яка на той момент керувала школу на районі, і я був депутатом районної ради, діти не харчувалися в Відіопольському районі практично три роки. На сьогоднішній день цю задачу ми знаємо і ми її виконуємо. По-перше, тривічі при перевиконанні бюджету кошти на харчування дітей в школах та Відіопольській громаді будуть закладені. Тому зараз маніпулювати тим, що ми не зробили, не треба. Це була наработка районної державної адміністрації. Нагадую, депутатам колишнього скликання ми виділяли 1 200 000, якщо хтось пам'ятає, на харчування дітей в школах. Але гроші Відіопольської громади навіть ніхто не використовував і не проводив тендери на Відіопольській районі державної адміністрації. Тому на сьогоднішній день задачу ми цю знаємо, проблему ми цю знаємо, розрахунки відділу освіти практично вже зробили. Тому кошти на харчування дітей в школах будуть виділені в липні 2021 року. А можна питання? Ви кажете, що відділ освіти вже розрахунки зробив. Відділ освіти, скажіть, будь ласка, скільки потрібно на харчування дітей? Приблизно на 2021 рік з вересня по грудень 3,5 мільйони гривень. Це якщо харчувати всю пільгову категорію, перше читати. Ще, будь ласка, питання. Ну, ви майстер. Ви майстер перефразувати так, як вам вигідно на цій трибуні. Не можна розказати на громаду ті проблеми, які були в районі державної адміністрації. Та при чому тут районні адміністрації? Тому що де не розчувати, коли їх провести були в минулому році. Вибачте, Вибачте, будь ласка. Вже громада несколько лет. Бюджет громади приймався в грудні минулого року, правильно? Правильно. Вже там було заплановане фінансування нас в загальноосвітніх шкіл, правильно? Зарплату зможемо зі всіх. Можна, що нас не виконання бюджету? Можна. Нас не знав, яка буде життя в громаді. Люди приймали бюджет, коли я задала питання відділу освіти, скільки тебе потрібно на харчування йти, вони що сказали, відповіли? Що ми цим питанням не займалися. Тобто, коли ви формували бюджет, ви навіть не займалися цим питанням, ви навіть не торгували. І тендер провести, це не проблема за місяць. Ще раз читаю, що сказав губернатор. Не треба свалювати. Мені жаль, що ви опускаєте і слова губернатора нижче. Він нам сказав. Або Відіопольській територіальній громаді видатки на харчування дітей у школах взагалі не передбачено. Так ви що хочете сказати, що він сказав неправду? Вибачте, не передбачено. Правильно, бюджет затверджувався в 2020 році, і він повинен був уже поставлені суми на харчування. І з 1 січня, як Донецька громада почала харчування. Прошу проголосувати цілком. Єдине, що немає. Отримали.
Замість 17 утрималися 5. Питання прийнято. Шосте питання знято. Переходимо до сьомого. Прошу надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. Хто за дане проєкт рішення, прошу голосувати за основу. Шановні колеги депутати, і направить їх на інші об'єкти.
наші сусіди. По інших питаннях по співпраці ми співпрацюємо із Зеленською громадою, і з Авангардівською громадою, з Великою Долиною, з питань роботи територіального центру, з питань роботи архіву, з питань роботи лікарні. Я знаю, що Володимир Давидович спілкується напряму з головами. Якщо треба моя допомога, я також буду зв'язуватися, якщо треба щось допомогти. Зараз перший етап, вже ми зрозуміли ситуацію, що мова йде начебто тільки про співпрацю, а не про те, щоб забрати другу громаду. Тому бачимо зараз результат, наше рішення ми приймаємо про співпрацю і буде надано нашим сусідам. Лілія Іванівна, співпраця оформляється. Співпраця оформляється договором про співробітництво громад. Договором. У нас всі депутати мають вищу освіту. Візьміть і прочитайте, будь ласка. Договором оформляється. Не тим, що ви тільки що сказали, ми там працюємо, ми зборемося. Я коли буде винесений договір, а він затверджується сесією, виноситься на громадське обговорення, тільки тоді Дальницька громада має право 1 200 000, що заплановано на лікарню, передати, а не там по телефонному дзвінку чи просто по роботі. Але ми не бачимо цих рухів. Точно так же, як і по палацу спорту. Все. Він міг внести любу пропозицію, це його бачення. Але ми повинні знайти точки, так? Як кажуть, соприкосновення, і ви як запропонувати свою концепцію, знайти спільну і зробити палац спорту красавцем, і, а не цькувати людину і розповсюдити якісь плітки. Хоча, дорогі мої, значить, якщо взяти прочитати стратегію розвитку Авангардівської громади, то в нього заплановано будівництво палацу спорту. Все. Шановні колеги, давайте поговоримо. Ну що, за Авангард час розмовляємо. Давайте розглянемо питання. Що, відмовить кому-то відказав співпраці? Я не можу зрозуміти, що. Авангард їх на що? Батарею в Костомському палацу спорту? Що? Співпрацю, Максим, ти не відчуваєш? Співпрацю. Співпраця. Давайте зробимо пропозицію, створити комісію. Так давайте, хто проти? Шановні депутати, про прийняття рішення щодо вирішення рамок ставлю на голосування. Так організовуйте депутат, організовуйте. Я не хочу розмовляти. Треба оцінювати, ми голосуємо по змові. П'яте питання, що? Так. Сьоме питання. Ми сказали, що ми будемо. Так. За 19 проти 1 отримали свої питання. Я приходимо до сьогодні. Провадить старчування закладу дошкільної освіти від Дьопольської селищної ради. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Будем из бюджета компенсировать. Хотел попросить дополнить на следующую сессию проект и добавить полную компенсацию для детей, врачей и младшего медицинского персонала, которые страдают от ковида, которые либо умерли и потеряли кормильца, либо сейчас лечатся от ковида. И второй вопрос. Точно так же хотел попросить на следующей сессии создать временную комиссию, чтобы проверить качество питания. Если мы компенсируем часть из бюджета, чтобы депутаты могли войти во временную комиссию, проверить качество питания, которое мы... Хорошо, мы спитаем, у вас надо вашу пропозицию письмового выделить, чтобы точно выдать вашу пропозицию. А яка средняя вартість харчування? 45-50 гривень. Ну вы же не добираете до нас? Справа в тому, що в нас зв'язку з тим, що ми об'єдналися з колегою Миколаєвою, у нас різні суми по харчуванню. Ми маємо вирівняти цю ситуацію. Зараз маємо всім батькам 50% батьків 50% бюджету. Якщо питання немає, прошу проголосувати цільовому. Ми
Сохранилось в основе. В основе сейчас. В цілому будет. Да, хорошо.
прийнято. Переходимо до світлого. 16. Дергается, его надо поменять. Нет, да, нажал спусти. Там же 10 раз. Лампочка не загорается. А есть запасный пульс? Ну вот он дергается. Давайте зафиксируем, кто-то использует. Я когда вижу какое-то нарушение, я никогда не прошу пытаться. Татьяныч, может ты рядом писать, что сюда? Ты контролируешь. Прошу голосовать за основу.
давайте пропозицію за основу і в цілому до 34-го. За 23. Пропозиції. Пропозиції які? До 34-го включно за основу і в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати в цілому. Это Калинка, Калинка. Не все, не, не, мы не пробуждали. Да, я отменюсь. У вас еще раз? Еще раз. А следующий же будет голосовать? Какой вопрос? 20-й. Ромашка.
За 23 питання прийнято. Следующее. 30 питання про зміну номінування юридичної особи Жигіопольської дитячої юнацької спортивної школи номер 2 за затвердженням статуту в новій редакції. Прошу проголосувати за основу в цілому. За 23 питання прийнято. Слідуюче 31. Про зміну номінування юридичної особи Жигіопольський районний історико-краєзнавчий музей та затвердження його положення в новій редакції. Хто задає проєкт, прошу голосувати за основу. Там помилку треба вибрати. Друга світова війна, роки поставити відповідно. 39, 45, а там 42, 45. За 22 утримався 0, проти 0, не голосував 1. Якщо там рішення прийнято з трьома фракціями і ви тягнете на сесію. Я не можу поняти. Тут немає, ми ж не людям не відмовили, це йде останній етап приватизації квартири. Куди ми повинні вийти, засвідчити, що є ця квартира, що є приватизація. Я не бачу до чого погодитися, це відложити це питання. Я знаю, це ваші, ви лично указівки даєте, так, противозаконно поступати у депутата, розумієте, Лідія Івановна? Ну, ви чого так робите? Да, у мене питання, по суті, зняти це питання. Я вважаю, що депутати, якщо там депутати, не один з депутатів там не був, не бачив, він буде голосувати як? Як ви вважаєте? Це законно? Ну, голосуйте ж. Мы, если выносим 36-37 вопрос, сейчас за них будем голосовать, мы нарушаем регламент наш. Потому что у нас 26-й пункт регламента говорит о том, что мы не можем рассматривать вопросы, которые не прошли профильную комиссию.
Комиссия не рассмотрела у нас этот вопрос, она его перенесла. Комиссия питання розглянула. Комиссия не рассмотрела вопрос, комиссия приняла решение. Мы его не рассматривали, просто перенесли. Это же не рассмотрение вопроса. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, рішення приймається Радою. Три депутати, які на постійній комісії проголосували перенести питання, не можуть вирішувати питання за всю Раду. Тому питання було винесено на розгляд депутатів. Депутати, було поставлена пропозиція голови постійної комісії на голосування. До неї окремо проголосували. Якби питання... Оксана Володимирівна, ви ж самі себе загнали в хитку, розумієте? Так виключіть, внесіть зміни. Він абсолютно правий. В регламенті дійсно ви так записали. Це питання до регламенту, але у нас... Ну, до регламенту. Я, це що? Я повинна оцього запитувати. Внесіть зміни. Він абсолютно правий. Що якщо зараз пройде вопрос, так как против регламента, лично я напишу запросы и буду под контролем этот вопрос, потому что вы действительно сейчас нарушите закон. Чем нарушим? Комиссия не вирішує данный вопрос. Я вам говорю и предупредила. Регламент потрібно внести зміну і прибрати це. Там же червоною ниткою написано, якщо комісія не подала і так далі, не виноситься на розгляд. Самі себе загнали в глухий. Тому що за один день комісія не виїжджає. Згадую слова, що за один день було сказано, що рішення приймає Рада. Так це закон передбачається. Тому зараз, шановні, наші мешканці звернулися до Ради про дані надання дозволу на приватизацію. В цьому дозволу живуть багато років. Маємо це право. Тому вирішуємо зараз вам наплювати тоді, да, на все, на раду, на все наплювати. Наталя Анатольовна при нас, вона завчора запропонувала поїхати до сесії і перебляти. Це нарушення регламента. Лідія Івановна, ви чого на комісію за 10 днів не подали документи? Я спрашиваю вас, як сидиш на раду. Чому ви за 10 днів на комісію не подали документи? Я спрашиваю вас ще раз. Відповідьте мені на це питання. Понімаєте? Так не буде, як ви себе рішаєте тут. Понімаєте? Ви тепер поняли? Як адонси до депутатів? Ліви не поняли? Вам треба вже понімати, не раді. Два питання до пані, які ми перенесли. А, два, а я за. Прошу голосувати за основу.
спеціаліст покаже, роз'яснить. Ми задавали на комісії. Які об'єкти відключені? Дуже коротко просто. Коротко, об'єкти. Всі об'єкти культурної спадщини, кургани, братські могили, городище, пам'ятник національного значення. Вони внесені до історико-культурного плану. Це наша конституція, те, що стосується об'єктів культурної спадщини території СНТ-Львова. По матеріалам історико-культурного плану розбито на дві частини. Історична частина СНТ-Львова і городище пам'ятник національного значення. Історико-культурний план резервує... Це Суворова фортеця? Так. Так, вони Суворова і фортеця. Історико-культурним планом передбачено порядок використання коронних зон, порядок забудови, висотність і тематику. Скоро все. Дякую. Прошу проголосувати цей голос. Прошу голосувати цілком.
За 19 утрималось 4. За питання? Немає. Прошу голосувати цілого. Там іменно погодити проект.
Так. Загальної площі такої-то, все. Ми включаємо відмовляємо, ми встановлюємо межі для внесення державних маніфестацій. Шановні вітання, прийнято, переходимо до сьогоднішнього 48-го. Про надання товариству зобов'язаної відповідальності сьогодні крім 2 дозволено розробити рішення документації за доустрою щодо інвентаризації земель. Хто за даний проєкт, прошу голосувати. За 19, проти 0, 4 утримались. Запитання? Нема. Прошу голосувати в цілому. Прошу голосувати.
голосувати за основу цілого. Продолжение следует...
підтримували четверо, не голосував один. Спитайте, прийняти ще. Про затвердження технічної документації за голосу щодо встановлення верхів земельної ділянки на жовті громадянці людини Раку Зорі для будівництва встановлення житлового будинку про розподілки спорту. Прошу проголосувати.
За 19.3.4 питання прийнято, будь ласка, залі. Позиція перша. Про затвердження технічної документації земельного устрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, громадянці України і Ільченко для ведення особистого селянського господарства. Прошу проголосувати. Гектарів ходив в галереї. Ви чого не мовчите? Так ви скажіть, ви ж читаєте проєкт рішення. Рішення, прошу
Лівчук. Лівчук. Це Суворов. А. Повторно розглянути заяву громадянина Зубрі.
санкції. Перший штраф був накладений на мене як посадочного голову. Це було 22 тисячі гривень. З яких 21 тисячу я особисто заплатила на рахунок пана Вудри. Інша сума вже держава отримує. Ми виносимо знову на сесію питання, яке зобов'язав наш суд вирішити, але депутати не підтримують це питання. І знову не голосують, щоб вже виконати рішення суду. Проходить час, буде знову подання до суду. Суд знову зобов'язує Любарську селищну раду надати землю. Просто депутати не голосують, і суд приймає рішення про накладання штрафу другого траншу на Любарську селищну раду. Це була сума, по-моєму, 68 тисяч. Раташа, ти пам'ятаєш? Так, все. Там була сума 112 тисяч, але половина була то особисто витрі, а половина була державна. Це не означає, що пану витрі половину суми знову не порахують. І знову виносимо на сесію, щоб сесія все-таки прийняла рішення, відповідно рішення суду. Депутати черговий раз не підтримують це рішення і не хочуть додавати дозволу громадянину витрі. Дмитро Олександрій Борщ повторно звертається до суду, не знаю, вже який раз, і суд приймає рішення про накладання штрафу вже на сьогоднішній день 223 тисячі гривень. Тобто, депутатський корпус має якісь свої бачення щодо даної земельної ділянки і не голосує підтримку Олександра Григорійовича для того, щоб додати йому межі населеного пункту 2 гектари землі, так як він цього хоче. На сьогоднішній день рішення суду нами не виконано. Всі запити до суду, які ми подавали, нам була відповідь від суду про те, що в рішенні все чітко сказано. Нам вам нема що пояснювати. Далі ми написали до суду звернення, щоб нам пояснили, як же виконати рішення суду, якщо рішення приймається колегіально, а не одноособово селищним головою, і депутатський корпус не підтримує це рішення. На жаль, відповіді суду ми не отримали. Було просто сказано нашому адвокату, що в рішенні суду все написано, все зрозуміло, тому пояснено нема що. На сьогоднішній день у нас з вами така сама дилема. Або ми надалі продовжуємо не виконувати рішення суду і сплачувати штрафи, або ми виконуємо рішення суду. На превеликий жаль, селищну раду на сьогоднішній день суд апеляційний загнав в кут штрафи. Якщо надалі ми не голосуємо, далі штраф буде практично півмільйона гривень. Для нашого бюджету це дуже великі гроші. Всі намагання нашого адвоката доказати суду, що суд втручається в роботу органу місцевого самоврядування, не надали ніяких результатів. Більше того, коли суд прийняв ухвалу, де чітко описав нашому депутатському корпусу, що ми маємо надати або мотивовано відмовити громадянину Витрі, депутатський корпус, земельна комісія,
особисте бачення розвитку цього масиву подальшого після надання згоди означеній посаді? Справа в тому, що я проти надання, зараз вам всім це говорю. Але в зв'язку з тим, що суд зобов'язує нам це зробити, у мене як державного службовця іншого варіанту немає. Мене, так само, як і вас, зганяють той самий друг. Щодо розвитку даного поля, ви всі знаєте, що дуже багато років Дьомівська селищна рада це поле і не чіпало, тому що берегли його для якихось інвестиційних програм. Але наскільки я пам'ятаю, ще головою приходили інвестори, там дуже цікавий був проєкт про будівництво житла змішаного типу. Ну, депутати тоді також не надали згоди і цей проєкт був реалізований. На сьогоднішній день, згідно генерального плану нового, там землі більше залишилось вдома, ну, задоволено. Доля цього поля в руках депутатського конкурсу Дьомівської селищної ради. Пані, ви не праві. Ви не відповіли на моє питання. Ваше бачення подальшого розвитку даного масиву після надання згоди пану Видрі про розробку проєкту по 2 гектарам. Дальший розвиток. Дальший розвиток. Це не значить надання у власність, скажімо так. Це перше. По-друге, особисто я вважаю, що роздача землі по 6, 7, 8, 10 сотень не вирішує взагалі питання проблеми житла на сьогоднішній день в нашій громаді. Так, хотілося, щоб на це поле зайшов інвестор, який би міг будувати житло, і щоб наші мешканці могли його придбати. Це кредитні гроші, це свої, це вже їхні справи. Але тільки я розумію, коли робилася геологія даного поля, користої площі для будівництва там, ну, більше 10 гектар. Все інше, це культурна спадщина, охоронна зона, де будувати не можна, і охоронна зона кладовища, ви знаєте, що воно розкорисне, та також будувати не можна. Тобто корисно тільки центр поля. Люди, які приїжджали, цікавилися цим полем, коли узнавали цю інформацію, їм було вже це не цікаво. І вони просто уходили. Тобто люди хочуть мати масив, який можна використати весь для свого бізнесу. У нас такої можливості з поля немає. Дуже багато є охоронної зони. Тому розвиток даного питання, даного поля, ще раз повторюю. По генеральному плану це будівництво житла. Але ми з вами можемо і розробити далі план в іншому напрямку. Це наше з вами право. Але після того, як ви ж розумієте, що ви так, я ж не знаю, як проголосувати, я вас приймаю, прошу виконати рішення суду, але я не знаю, що сьогодні відбудеться. Якщо суд виносить незаконне рішення, то чому ми повинні його підтримувати і голосувати? Це по-перше. По-друге, я виносив це лише на Вищої ради правосуддя України. При великий жаль, зараз сьогодні судова реформа, яка відбувається в Україні, чи немає президента, який читає права цієї країни, відповіді від Вищої ради правосуддя поки що я не отримала. Коли її отримав, я не знаю. Ну, я вчора подивилася всі договори, Лілія Івановна і шановні колеги-депутати, які заключені з адвокатом Глазом. Всі 5 за 20-й рік, співпраця з ним почалася з 20-го року. Всі 5 судових справ, які він вив, всі були програні. Йому виплачено за надані послуги 65 тисяч гривень. Але ж не тільки ця справа була програна, а й попередні також, і ще 4 справи також були програні. І це плюс із 4 одна справа по АСГО, яка була повністю сфабрикована. І підтримана фабрикація цим адвокатом. Тобто, розуміючи, з якою машиною ви працюєте, судовою, з якою машиною, ви не доклали зусиль, щоб знайти таке юридичне бюро, яке як кажуть, має більший досвід в цій роботі земельній, і яке, як то кажуть, доклала б більше зусиль у захисті інтересів громади. Тому що тут інтереси громади співпали з особистим інтересом осіб, які написали заяву. Співпали. Розумієте? Адвокат не додав, не доклав зусиль, щоб подати все-таки знайти лазейку і подати касаційну скаргу. Цього не було зроблено.
Тобто вся робота показує про те, що зусиль не було докладено 100%. А Київ взагалі залишився без розгляду. Якщо ви звернулися до місцевого прокурору, вибачте, але ж у нас є прокуратура набагато вище. У нас є народні депутати, ви пропустили, у нас є «Слуга народу», є адміністрація президента і так далі. Там, відповідно, є департамент, який курірує суди і все. Цю частину ви взагалі не назвали, тому що ви їх і не задіяли. От. Через те ось такий результат цього питання. Дуже жаль. Мені теж дуже шкода, але в зв'язку з тим, що ми розуміємо, що це не вигляд, більше того, шкода, що його немає в залі. Бо в минулій каденції, коли ми з вами засідали в клубі, якщо ви пам'ятаєте, він сам сказав, я сам націлю це поле, ніж хлопці. Пам'ятаєте? Так. От я хотіла сьогодні його спитати, як він нам прізвище назвав, хлопців-атовців, які сьогодні ще на передовій є. Чому ми не називали землю? Тому що ми хотіли, щоб отримали всі наші хлопці, які на фронті, всі атовці. Тому депутати не принципово просто не хотіли розбирати цю землю. На сьогоднішній день звинуватити адвоката я не можу, тому що він дійсно прикладав зусилля, щоб це питання вирішилось. Але якщо є заангажованість і якась замовленість, то всі розуміють, що в українських судах сьогодні виконати справу, практично не можна. Я тільки вірю в те, що правосуддя все-таки в державі є. Лілія, я вам не погоджуюся, тому що ми зіткнулися, покійний Віктор Іванович до своєї смерті. А потім у 2007 році мені особисто довелося, як главі адміністрації, боротися за залишення в межах Відіопольського району 7 кілометру. То ми для вирішення цього питання підключали Київ, адміністрацію президента, народних депутатів, працювало декілька адвокатських бюро, київських, одеських, для того, щоб захистити інтереси тоді Відіопольської громади і залишити в межах і доказати, що він був на землях, як кажуть, авангардовського, колишнього радгоспу «Авангард», залишався і по сьогоднішній день. І результат роботи покійного Віктора Івановича вилився у підписання меж між Відіопольським районом, містом Одесою і прийняттям Верховною Радою в 2002 року, уже після його, як кажуть, смерті. І ми були абсолютно спокійні, що це питання ніколи не буде піднято, тому що встановлені межі, а це компетенція Верховної Ради. І тут в 2007 році так знову виникло питання про те, що так, немало зусиль. Не доклали ви з другої сторони, ви повинні були підключити інші сервери. А я вам доказала, і свідки на комісії, ми побачили по справі Азгон, що адвокат ну, абсолютно слабкий і абсолютно не володіє тією сумою знань, які потрібно було застосувати в даному випадку. А апеляційний п'ятий суд – це дуже складний суд, і перша інстанція суду Одеського окружного, яким керує голова суду Мухачук, вони абсолютно правильно прийняли рішення, а в даному випадку вони перевищили свої повноваження, вони не можуть давати вказівку колегіальному органу проголосувати саме так, як суд зробив. Якщо вони так, як вони застосували таку практику, то вони повинні були вже дати йому рішення суду, він сам повинен був йти без нас замовляти, і він повинен був після цього ще й прийнято рішення про отримання цієї земельної ділянки взагалі, рішенням суду, без нашого колегіального органу. Ми вам рекомендуємо змінити адвоката в подальшому по іншим питанням, тому що я ще раз інформую, шановні, 5 справ вів цей адвокат, всі 5 були програні, все. І попередні справи теж програні. Це перше питання. Друге питання. Лілія Іванівна, а чому виходить так, що ви нас ставите, депутатів, на розтяжку, питання, які попадають на сесію, є завідомо проблемними? Чому питання з цими людьми не вирішується на першому, коли вони заходять? От які були запропоновані варіанти господину Видрі для задоволення його особистої потреби в 2 гектарах?
пропонувалися йому масиви. Цього поля казав, що охоронна зона 300 метрів кладбища. Він ж не взяв на той стороні, де по землю. Де по новому генеральному плану, вже зараз ми будемо на наступній сесії, як ви говорите, приймати новий генеральний план, там вже буде чітко все розділено під забудову. А з правої сторони 14 гектар, де там не взяв забудова, там буде ЗЕ, пожалуйста. Я читаю пропозицію, давайте ми надамо з правої сторони, де охоронна зона, де можна давати під ОСГ. Рішення суду там бажане. Рішення суду. Він написав бажане місце розташування, бажане, він бажає там. А селищна рада в числі з депутатами таки вирішить це питання. Так, не відказати, надати, або в Калагії надати, є земля, запаси. Та, ну я розумію, що він бажане, розумієте, що таке бажане? Це дуже адвокат хороший займатися. Заявника, а не органу, який видає. Тому його ділянка зазначена в цій частині охоронної зони Городища. І там, де зазначена його земельна ділянка, не передбачена проводити будову. Тому я вважаю, що це рішення можна прийняти, а далі... А далі ж підійде опять в суд, і вже без нас затвердить його, так? Рішенням суду. Ну правильно? Ну так виходить. Ні, ну це так виходить. Це за афера, за відповідна афера, розумієте? Ну як ви розумієте? Так що нам голосувати треба? Ілі нас зобов'язали? Лілі Іван, у нас 3000 заявлень від мешканців Овідіополя. 3000 заяв. І ви 5 років відмовляли їх лично ви. І Валентина Михайловна Гамів теж відмовляла. Я вже 10 років депутатом. І ми відмовляли, їй обіцяли, що у нас буде, коли розроблений генеральний план, там люди получать під забудову. А ви що ж ви говорите, що в Овідіополі вже немає під житлову забудову землі? Ну як це так можна віддати 2 гектари? Да, платіть 200 тисяч туди, платіть 200 тисяч і опять займайтеся суд, піднімайте народних депутатів, хай займайтеся Верховній Раді, Верховному суді. Ну якщо торопити, ну як це дати 2 гектари? Що ми людям будемо говорити? Що нас вибирали всіх, АПЖ, Слуг народу, майбутнє, Батьківщина. Що ми будемо людям відповідати? Пальчевського, да. Штраф заплатить громада за такого чоловіка, який зв'язався з такою афьорою, понімаєте? Громада заплатить штраф, понімаєте, 200 тисяч. 200 тисяч заплатить штраф. І потім хай знімається судами. Понімаєте? В іншому місці давай надамо, відложимо цю справу. А що ж ви ж заплатили? 60, 20, що далі? Так ви ж, ми, мало того, ми йому надаємо, а штраф ми все одно платимо. Тобто і справа, так, тобто і справа. Для нас і для цього, що громада вибирала, щоб ми відставили інтереси громади. Громади. Подивіться, ви не забувайте атовців, які прийдуть до вас, будуть спрашувати. А що Олександр Григорович більше воював, ніж ми? А ще люди в окопах сидять. Хочуть проблему? Ні, вони у вас питають, що ви не уберегли це поле для них. Вони у вас питають, не в нього. А що, хай ви в нього спросите? Та, Юра, все в ваших руках. Все у ваших руках. Як за вас голосували, так і голосуйте ви ще за громаду. Все. Все у ваших руках, так. Дозвольте. Село Калаглія, Верхоля Калатурі. Дуже радує, що так Овідіополь бореться за землю. Але у нас в Калаглії 50 гектарів землі коло цегельного заводу було зворовано, змахльовано. Чого? А оце ми не знаємо. Ми хочемо калаглійці знати. Хто у нас забрав 50 гектарів землі? Ви зараз боретесь за Овідіопольську землю за 2 гектари. Дуже добре, це радує. Але 50 гектарів уже вашої громади і нашої громади змахльовано, її вже нема у нас. Хто-небудь цікавиться, земельна комісія, там права власності, селищна рада. А? Права власності є? Є. А хто там? Держгеокадастр громадяни, надав ці земельні ділянки, всі чужі люди, з міста Одеса або з других там
Ну, ніхто із місцевих не займався цим питанням Держгеокадастр. Так от я хотів би попросити селищну раду, земельну комісію виявити, хто, як і коли цю землю забрав у нашої вже громади. І вашої, і нашої ми задали. У нас запланована виїзна комісія по цьому питанню. Це було міжріччя, коли сільська рада уже не була, голова був заарештований, і йшло об'єднання. В цей момент оцей процес прийшов. Ми хочемо, щоб ви зайнялися цим, поцікавилися і адвоката свого підключили. Нам здається, калагліцям, що тут це афера, що тут було незаконно зроблено. Зараз же, ви ж знаєте, що десь уже два тижні Служба безпеки України, бюро ДБР, Державне бюро розслідувань займається всіми питаннями геокадастру. Займається, і вони ж відсторонені всі від посад і звільнені. Так, ну ми це чули, ну я просто повідомив селищну раду, щоб володіли цим питанням. Значить, так, дійсно, тоді треба повідомити відповідні служби про те, щоб в свій час таке відбулося. Та, але тому що землями сільгосппризначення за межами населеними пунктами компетенція управлять була Держгеокадастру. Вони ні з ким не погоджували, вони ні в кого не запитували і одноособово приймали це рішення. Через те таке могло статися. Вони наказом проводили, до них зверталися до місцевих органів, ні, а напряму зверталися до них з заявами громадяни. І через те вони, мабуть, не повідомили про це Калагрійську сільську раду, навіть не взяли погодження, а одноособово наказом прийняли рішення. Таке могло бути. Ми знаємо, приходили листи з геокадастра на нашу сільську раду, ще був Ігор Валентинович. Ігор Валентинович відказав їм, сказав, що ця земля залишена для розширення села. Так було повідомлено геокадастру. І ми подали генеральний план і туди включили цю землю в межі села. В цей період зробилася ця махінація, коли Ігоря Валентиновича заарештували, відсторонили. Ми догадуємося, хто це зробив і з якими цілями. Для якраз на ці 3 мільйона доларів оцієї землі було роздано по соткам одесітам. Це вже ваші роботи. У нас з вами дилема. Або ми виконуємо рішення суду, але сплачуємо 220 тисяч, з яких вже розуміли. Це лише раз тиждень тому надійшла заява, яку ми видали. Скажіть, будь ласка, якщо ми теоретично виконаємо рішення суду, ми все рівно заплатимо це? Так, звісно. Так, смисл тоді його виконувати? Нам хоч 500. А якщо нема рішення суду? Давидович, для чого ви наперед думаєте за суддю? Ну, якщо нема ще за 500 рішення суду, для чого ви наперед вийшов? Рішення суду читали тут? Не вирішили? А в мене є пропозиція. Давайте звернемо так. Надамо йому, але тільки в другому місці, де буде землю. Та в нього бажане. У нас є мотиви, у нас є наступну сесію, ми затверджуємо новий генеральний план. У мене є пропозиція, шановні депутати, шановні колеги, давайте все-таки повернемося лицом до громади і вирішимо це питання. І надамо атовцю в іншому місці, де ми заплануємо подою землі, він може садити пшеницю, займатися сільгоспвиробництвом. Ви ж його всі знаєте, всі є відьомальці. А он сайт чинився? Ну, він ж так, вам треба для сільгоспродукції. Давайте мою пропозицію поставимо на голосування і проголосуємо, знайдемо його іншим. Це ж не відмова. Зараз скажеш, подожди. Зазначено надати дозвіл відповідно до його заяви від 17-го року, згідно бажаного місця розташування і тих графічних матеріалів, які він надав. Якщо ми зараз надаємо йому земельну ділянку дозвіл на земельну ділянку в іншому місті, ми не виконуємо рішення суду, це абсолютно безглузде буде рішення, тому що воно взагалі не вирішує ситуацію. Це друге діло другого адвоката наняти, і це все відсутнює. Ні, подождіть. Ми приймаємо час на очередній сесії новий генеральний план.
Сейчас мы по-любому платим 220 тысяч. Мы по-любому платим. Мы же сейчас ему не выдаем землю. Мы тут даем разрешение на изготовление. А ему отдается на НАТО. Он 715 тысяч заберет. По решению суда. Все. Мы ему дали дозу, сказали, дали человеку дозу, как это доедет. Все, еще легче ему будет решить этот вопрос. Юрий Владимирович, не вводите в заблуждение. Он не сможет без решения, без нашего решения дальше утвердить документацию. Он в любом случае придет к нам с этой документацией на затвердение. Это уже говорили, когда Лилия Ивановна нам говорила, когда мы затвердим, будет генеральный план. Опять штраф. Вы не сможете ничего сделать. А там опять 5 лет. Понимаете? И він взяв через решение суда и все. Касаться чого не подали? Бо сказали, нас буде генеральний план, касаться не треба подаватися. Понимаєш, в чому просто? Вот. Касаться не подали, проиграли, сейчас платим деньги з бюджету. Вот чому все. У нас люди стоять, громада стоїть на очереди на получення на будівництво участку. У нас з правої сторони под ОЗ охрана зона, 14 гектар, а з лівої сторони под будівництво, де вже є генеральний план. Ну як ви так можете взяти перемогу? Що вам суд? Вам же суд указ получается, да? Я суд? Юра, тебе суд тебе вивезав или громада тебе вибрала? Тебе суд поставив на дозу депутата? Или громада тебе вибрала? Я би не дав. Я не... Ну так не, дав, не давай. Подумай за громаду. Не за себе, а за громаду. Я повторю зараз ще. Наш вишва. А Саша за громаду 5000, да? За бюджетом на суму, коли ви час дали 14 гектар приватну власність, а не в оренду. Николай, понимаете? Не надо сейчас думать. Не надо сейчас думать за бюджет экологии. Понимаете? Ну ля-ля-ля, ты успокойся, ля-ля. Я тебе потом... Ну, ты мне потом знаешь, что... Вы сейчас сваритесь, потому что нас с вами расфайли суд. Он нас с вами расфайли. Нас поставили в отрику два питания. Если вы снова не голосуете, не надаете, пан Дмитра звертается снова в суд. И штрафы на данном уже в два раза больше. То есть фактически 1 миллион. Ви знаєте, якщо точно? Ви надаєте, я вам хочу розказувати, як сьогодні закони в нашій країні. Ви знаєте ці закони? І звісно, у нас в тому вже є юристи. А тоді було юристи. Чого ви тоді не взяли хорошу юристи? На даний момент, Юрій, вас плохі. Ви самі взяли на роботу юриста, і зараз говорите, нас плохі юрист збив, ми проіграли суди, а зараз вас юристи золотий. Наші золотий юрист, так? Наш депутатський корпус 2 роки достойно відстоював інтереси громади. І надалі нас відстоюємо. Але повторюю ще раз, у нас два варіанти. Якщо ми не надаємо, це ваше право, ви будете голосувати, то слідуючий шаг буде вийти знову в суд. І ви це розумієте. І знову бюджет Залишній Ради буде... Ні, а може ви підготовитесь вже к этому суду? А потім... Може ви підготовитесь, включите народних депутатів, як вам підскаже Наталя Анатолійовна. Підготовитесь, може ви виграєте, як ви наперед знаєте. Вирішували бути депутатський корпус. Що краще для громади на сьогоднішній день, а на завтрашній буде бачити результат. Наприклад, Єжалій Дмитрійович, Верховна Рада правосуддя, не дає швидко відповіді, яку я чекаю вже півтора місяця. Треба займатися. Займайтеся. Ставте на голосування. Давидович, ви сьогодні пишете? Так. Ви сьогодні пишете завтра, так? Так. Ви ж того голову спілили. Голосували з того голову. Так. І ви зараз не боїтеся розпродати землі? Так. Спішіть туди. А люди, щоб бачили, напишуть в газеті цих людей. Все буде побачити, не переживайте. За 16 протестів приймали суд. Все. Прийнято рішення суду, буде виправлено. І на вас бачимо. Переходимо до слідчого питання. Про скасування пункту 2 податку до рішення селищної ради від 05.08.2016 року з номером 1616 про надання громадянам України дозволу на розроблення проекту з благоустрою щодо відведення у власність земельних ділянок для будівництва соняшнього будинку та ведення особистого сільського господарства щодо громади Насалівського. Прошу проголосувати. За основу. Запитання пропозиції? Немає. Та тут теж можна до кінця голосувати. А в Thank you.
Ні, ви
хотіли оздоровитися. Пансіонат? Пансіонат передбачає оздоровлення, відновлення фізичної сили. Поки ковід не закінчиться, ніякого пансіонату, ребята, ковід хай закінчиться. Ви що? Ми зараз задействуємо приміщення, а потім будемо шукати, куди хворих положити. Так, а що ж ви? Так ви ж написали, приходьте. Я сказав, що введена послуга нова, не відкрита. Ну, якщо вона введена... А як вона введена, якщо ви не подавали це на комісію? Як вона? Здрасте, не подавали. Давали цю послугу? Голосував теж. Ви подавали? Не читає. Не читає. Пансіонат? Пансіонат? Некоторих проєктів якийсь. Пансіонат? Ви ж нам не доповідали, нічого як написали. Тільки в газеті прочитали. Ти про слово вивіряєш. Просто про внесення змін до рішення селищної ради від 15.03.2021 Прошу проголосувати за основу і в цілому. Ярмарку проводить, їм надають Держпродслужба. Якщо надають, значить все нормально. Нормально? Ви маєте давати карті і скорості? Ну, якщо Потребслужба їм дає провести ярмарку, значить все нормально в Потребслужбі? Я не розумію. Я не розумію. 23-го до... Я не роблю, це дуже велика. В Великій Долині 23-го будуть проходити заходи. 23-го, у цього. Більше, так, да, і дають провести все. У Фейсбуці є інформація, навіть приглашають. А як іде вакцинація? Більша доміна на второму буде на першому. Владимир Давидович. Давайте сюди, Анна Валерія, будь ласка. На сьогоднішній день вакцина закінчена. Була у нас AstraZeneca Корея і Covishield. Ми її всю використали. Да, були привиті люди старше 80 років, люди старше 65 років, ті, хто мають хронічні захворювання, мало мобільні групи населення. Да? До них виїжджали мобільна бригада з Дніпропетровська і додавала на дорогу.
всі, хто мав бажання, всіх зробили. Також у нас записані люди через Дію, портал є такий, можу записати всім охочим на вакцинацію. Також з нами були розіслані ті листи і відділ соціальної політики нашої громади, і в лікарню. В лікарні дуже мало медичних працівників привилися. На сьогоднішній день в нашому центрі практично 80% наших співробітників привито від COVID-19. Це дійсно заборука боротьби з пандемією, тому що на сьогоднішній день у нас немає хворих в центрі первинної медико-санітарної допомоги, саме медичних працівників. На сьогоднішній день всі здорові. Шановні наші лікарі, будь ласка, проконсультуйте нас, наше населення. Це дуже часто дуже спеціальні люди, які перехворіли на COVID. Чи повинні вони вакцинуватися? Я можу відповісти вам на це питання. Значить, по всім рекомендаціям ВОЗ, люди можуть вакцинуватися після того, як вони перенесли COVID-19, але і в рекомендаціях також вказано, якщо у людини є якісь хронічні захворювання, то краще відкласти на 6 місяців дану процедуру. Анна Валерійовна, так у нас в громаді ведеться масова вакцинація чи ні? Чи тільки тим категоріям, які передбачені? Ні, є дорожна карта вакцинації. Да, це є затверджено наказом МОЗ України. І згідно цієї дорожньої карти прибувається перший етап, перша група і друга група. Це ті, які я вам назвала. Також можуть прибувати аптечні співробітники. Жодна аптека не захотіла на територію Вінницької територіальної громади щеплюватися. Ну так, і після цього ви хочете, щоб вакцини немає в масовому запровадженні, навіть та, яка є, вакцинуватися не хочуть, і ви після цього хочете, щоб у нас не розквітав ковід? Вибачте, а пропагандистської роботи ніякої на території селища не проводиться. Ні, я можу сказати, що ми всю інформацію викладуємо на сайту Відьопільської селищної ради, також в газеті. Щотижня публікується якась інформація про ковід і про вакцинацію, те, що відкрито у нас пункт щеплення, за якою адресою, за якими телефонами можна звернутися. Також у нас є на Фейсбуці і в соціальній мережі наша сторінка, є сайт закладу, який ведеться, оновлюється. Можете заходити, читати цю інформацію, яка вас цікавить, і не тільки Анна Валеріївна, Вілія Іванівна, таких людей дуже мало. І ті, які люди прочитали, вони вже й привилися і зробили прививку, ви це знаєте. А інші, як інші? Вони ж являються розповсюдниками цієї інфекції. Як інші? Якщо ви кажете, що лікарі не прививаються, Володимир Давидович, що лікарі не прививаються? Лікарі 90% всіх перехворіли. Перехворіли 90% всіх. А, чекають, поки 6 місяців прийде. Так, так, нема смислу. Поки немає. Ну, є. З липня місяця на шести місяців після хвороби так є. А Малено, в планах надання вакцини є? Так, ми написали на Центр громадського здоров'я лист і в них просимо ще додатково вакцину. Де хочемо проводити вакцинацію, ті, хто записався через Дію. Значить, у нас в місії, це медична інформаційна система, HELSI називається, є запис на вакцинацію, молоді можуть люди зайти, записати своїх родичів, всіх, хто старше 65 років. І також в місії вказано у нас прізвище, я по батькові, номера телефону, всі свої лікарі, медичні сестри після обіду дзвонять, обзванюють всіх людей, всіх, хто старше 65 років, намагаються повинні вакцинуватися. Поки що, згідно дорожньої карти, саме ця група населення підлягає вакцинації. Молоді люди, які являються розповсюдниками інфекції, можна так сказати, так? Поки що, згідно цієї дорожньої карти, ви можете вакцинуватися. А на другу вже можна записувати? На другу, значить, якщо привиті люди ковішилдом, це 19 тижнів згідно наших рекомендацій. 19-го мая ми можемо вже завтра, ми можемо вже записуватися на вакцинацію. На другу ревакцинацію. А можна я просто для себе хочу, в залі є наш медик, добре, хто вже зробив? Хто перехворів? Що? Так, я. А, ти що? Бачите? Ну, багато хто перехворів. Ні, ми, наприклад,
например, не знаем, что нам, как, мы ни в очередность какую-то не входим, ничего. Грибно записаться. Я своих родителей записал. Оба по 80 лет. Дивись, а тут вид не то в полі. На сесіях за нерва, а которой очень дурно почему-то. На сесіях прививать, коли буде. Здесь все собираются. Пациенты отзываются. Шановні. І вони відказалися від нас, розумієте, а другий нету поки. Шановні, ну ви ж дорослі люди. І хто б вам що не говорив, мене дивує, як деякі лікарі, я читаю, висловлюються категорично там проти. Шановні, краще погана вакцина, ніж легка форма ковіду. І той, хто його переніс, перестраждав так тяжко, то він вам скаже, що йдіть і зробіть прививку. Я зробила прививку, я записалася згідно передбаченого закону і зробила першу прививку ковішилдом. От другій годині вони витримали всю інструкцію так, як розписано, прекрасно. Вони, їхня бригада, хто відповідальний, всіх людей супроводжують. Вони телефонують ввечері, на слідуючий день вранці, і на слідуючий день ввечері пацієнта записують, як він себе почуває. Я вам скажу, о 14-й годині я зробила прививку. До 23-ї години я нічого не відчувала, абсолютно, ніяких змін в організмі, все. О 23-й годині я відчула, загорілися щоки, що температура. Я поміряла, була всього-навсього 36,7. І трошки, як начебто, там м'язи крутили. Я випила на ніч таблетку Нурофену, як вони рекомендували. Все, ніч я спала добре, вранці в мене температура 36,3, вони зателефонували, як ви себе почуваєте. Нормально, все. Ввечері знову зателефонували, була слабість на другий день. На третій день абсолютно ніде нічого. Так що люба вакцина, яка запропонована, да, нам би хотілося всім, може, привитися Pfizer-ом. Але її ж немає в той кількості, в якій є. Но вакцина не буде. Її взагалі не буде. Так, її не буде. Але і вакцини, і Covishield, і Sinovac, і так далі. Вони є хорошими, нормальними вакцинами. Я запитувала у всіх, у тих, от вони прививали соціальних працівників, відгуки нормальні і нікого нічого не залишили. А вчителі?